Уже втретє в Ужгороді змагалися за кубок ректора Ужгородського національного університету з більярду. Це одні з чотирьох таких змагань в Україні. Цього разу за програмою вільної піраміди в них виступили представники 10 закладів вищої освіти. У нас в організації, в асоціації зараз нараховується більше 200 викладачів закладів вищої освіти. На сьогоднішніх змаганнях 29 учасників з 10 закладів вищої освіти, 9 регіонів, 12 міст України. Серед учасників були майстри спорту і навіть творці більярдних київ. Одних з перших київ ще при радянській владі було. Аслан Бузоєв став чемпіоном Радянського Союзу. З цього і пішло, в собі зробив кій. Весь час граю своїми киями, своїми аксесуарами. Дерево ябен було перше, потім дерева пішли більш цінні, наприклад, як зміїнне дерево. І ми пробуємо різні варіанти, різні технології виготовлення. Учасники раді були і позмагатися, і поспілкуватися, і зробити добру благодійну справу. Я вже третій раз приймаю участь традиційно в цих змаганнях. Приємно, що тільки не як науковець, викладач. Ми долучилися фінансово, знаючи, що ці гроші йдуть на передову нашим хлопцям. Так що я хочу подякувати їм, завдяки їм ми проводимо цей турнір. З'їжджається дуже багато різних працівників освіти, безпосередньо, які вже стали досить дружніми між собою. Це така єдина сім'я, яка раз в році, як мінімум, збирається, спілкується, обмінюється думками, своїми звершеннями і так далі. І до того ж, вже другий рік ми маємо хорошу справу, цей турнір є благодійний, і всі кошти, частина коштів, яка буде зібрана і цього турніру, вона піде на допомогу нашим Збройним силам. У баталіях більярдистів перше місце посів Максим Тютюн із Борисполя. Олександр Пісарев із Решетилівки став другим, а Віталій Чорномиз із Києва та Євген Драгула з Ужгорода – третіми. А в командному заліку Ужгородський національний університет утретє поспіль виграв турнір.